Два сучасні апарати ШВЛ надійшли в розпорядження медиків дитячого реанімаційного відділення 8-ї міськлікарні. Ці апарати крайне необхідні, тому що без них неможливо представити роботу відділення інтенсивної терапії. Це апаратура, яка потрібна, вона використовується практично кожен день в роботі. І врачам спокійніше, якщо вона є в наличі, ну і, відповідно, пацієнти обезпечені всім необхідним. Високий рівень автоматизації новітніх апаратів дозволяє фахівцям доволі швидко опанувати їх. Усе обладнання, придбане останнім часом, – це апарати експертного класу. На сьогоднішній день міст і благодаря фонду Рената Ахметова, і благодаря тому, що ми самі закупили апарати, 100% обезпечен апаратами по определенню інфекцій, інфекційних заболівань. І, звісно, я думаю, що совместними усиллями ми наповнили наші лікарні вже і будемо далі над цим працювати. На сьогодні з резервного фонду міста виділені кошти на придбання спеціалізованих моніторів, кисневих концентраторів, засобів індивідуального захисту. У лікарнях міста встановлені 20 дезінфекційних рамок. Боротьба з COVID-19 триває понад 130 діб. І згортати таку роботу зарано, відзначають медики. Не потрібно розслаблятися. COVID існує, він присутствує. Якщо хтось думає, що не нужно мыть руки или не нужно их правильно мыть, или в общественном месте не надо там надевать маску, это неправильно. Я думаю, что совместными усилиями, так как это было сделано в городе с первого дня, мы сможем эту проблему победить. Іван Проводов, Владислав Талалай, «Цей день».